что такие дети сиди, босой, босой, а что такие дети босой, босой, а что такие босой, босой, з піснею працювати веселіше. Дітлахи допомагають своїм матусям малювати улюблених мультяшних героїв фіксиків. Ми знайшли дівчинку, яка немножко нам допомагає. Вона нарисувала нам контури, а всі остальні мами-активістки розрисовують, роблять красоту. Розмальовувати стіни гаражів матусі вирішили після того, як у їхньому дворі встановили новенький дитячий майданчик. Мовляв, на його фоні сірі стіни – не камільфо. Раніше вони не так кидались в очі. 18 років тому, коли здавали будинок, дитячого майданчика не було. Тут раніше була якась ця драбинка, ну майже і ця одна, як кажуть, ці ваги одні і все. Більше нічого не було, не цікаво було. Ми не знали, куди подітися з цими дітьми, ходили і дуже було незручно, одним словом. Коли по чужих дворах тинятись набридло, дівчата заходились агітувати сусідів на облаштування ігрової площадки. А тут почули про міську програму співфінансування. Собирали ми з квартир по 200 гривень з кожного жителя. Те, кто имеет детей, сдали, естественно, без проблем и с огромным желанием. Были, конечно, такие, что говорили, что мы детей не имеем, но сдавали кто по 20 гривен, кто по 10 гривен. Мы собирали у всех, выражали благодарность всем. Как говорится, каждая гривна нам была дорога. Загалом майданчик коштує 83 тисячі гривень. За умовами програми мешканці повинні внести бодай третину суми. Активні матусі назбирали 13,5 тисяч, а решту додали депутати міської ради Ренат Добросердов та Андрій Очеретний. Саме головне, що дуже короткий проміжок пройшов. З травня місяця, коли вони звернулися, в травні ми відпрацювали з ними механізм, в червні вони вже звернулися в Вінницьку міську раду, і міська рада оперативно зреагувала щодо виділення коштів. Потім оці співфінансування, депутат міської ради один, депутат Вінницької міської ради інший, міська рада безпосередньо, і вони всі разом зібрали, і компанія, яка власне виготовляла, за літо виготовила і ось осінню поставила. Тепер у активних матусь нові плани – огородити майданчик та озеленити двір. Цим займуться навесні. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».